У День захисників і захисниць України на свято Покрови Пресвятої Богородиці у Долинській відкрили перший храм Православної церкви України, будівництво якого розпочалося 28 січня 2023 року. На його відкриття для проведення богослужіння прибув архієпископ Кропивницький та Голованівський Марк. Символічно, я би навіть сказав, тому що це є таким нашим свідченням віри в те, що добро переможе зло, і те, що наш український народ отримає перемогу у цій війні. І тому ми, як українці, не втікаємо, не опускаємо руки, а боремося і будуємо Україну. Зараз ми будемо просити Бога у цьому храмі, щоб насамперед ми, віднайшовши єдність, як українці, відстояли свою державу, щоб Господь захистив наших воїнів і щоб те майбутнє, яке ми будемо втілювати, було з Божою допомогою нас світлим, радісним, в єдності, в любові один до одного, а з тими якостями і прийде й добробут. На подвір'ї перед святинею зібрались біля сотні вірян, діти, дорослі та люди похилого віку. Всі дуже чекали на появу православної церкви у своєму містечку. Українська церква – це будуть молити тут за наших людей, за наших воїнів, так як потрібно це робити в Україні, не молитися за московську церкву, чи давати її возростати у нашій країні. І взагалі буде народ більше йти у цю церкву, буде більше перемог, буде більше порядку в нашій державі. Ми такі раді, що це збудували церкву, хоча б одну, це ж у районі в нас. Ні, ну в нас у районі багато церков, ну всі вони, як не з хатки, то з контори, то щось. А це натуральна дерев'яна церква українська. Моє стати духовно. Зростати духовно. Взагалі дуже давно чекали відкриття цього храму, і ми зараз, як ніколи, ми потребуємо місце духовності, місце сили, де можна подумати, помолитися за воїнів, за рідних, просто зібратися з думками. Церкву ПЦУ, великомученика і цілителя Пантелеймона у Долинській будували коштом благодійників та містян. Нині роботи вже завершені, святиня розташована на розі вулиць Нової та Соборності України. Ми дуже швидко зробили проект, замовили всі дерев'яні конструкції і за 8 місяців реалізували цей проект. Основозакладники чи основа будівництва цього – це те, що в нашому місті немає храму Православної церкви України. Є храми УПЦ, а храму ПЦУ немає. Тому це було питання пріоритетне. У нас є бювет з водою, у нас є церква, яка вже буде працювати, сьогоднішня буде відбуватися служба. Ну і я надію, що вона принесе мир нам і нашій Україні. Всередині церкви біля іконостаса розмістили стенд зі світлинами загиблих воїнів з громади. Біля нього всі охочі могли поставити свічки та покласти квіти. Ми хотіли вшанувати наших захисників і героїв, які загинули, загинули на цій війні, тому що ми розуміємо, війна без втрат не буває, і горе, і радість ходять завжди поруч. Тут зібрані всі наші хлопчики, які значить, на 14-го року загинули майже кожного, я особисто проважав, майже кожного я відспівував. Біля храму планують облаштувати територію та висадити алею з дерев. Загалом вартість будівництва становить близько 3 мільйонів гривень.